Марокко планує придбати 200 броньованих транспортних засобів «Коубри-2» від турецької оборонної компанії УТОКА, що значно посилить його оборонні та безпекові можливості у регіоні. Угода, оголошена в грудні, оцінюється в 136 мільйонів доларів і включає в себе необхідні запасні частини, технічне обслуговування та навчання операторів транспортних засобів. В квітні 2022 року королівська армія Марокко Арамей анонсувала своє намір знайти заміну застарілому броньованому транспорту, який вважається непридатним для ефективної роботи в ускладнених бойових умовах. Марокко розглядає варіанти заміни застарілої бронетехніки, включаючи транспортні засоби в французького виробництва від АКЮЮЗ. Протягом багатьох років сухопутні сили Рабату значною мірою використовували броньовані машини ВАБ 6х6, що були прийняті на озброєння наприкінці 70-х років.